Торти, пляцки, тістечка, печиво та чай. Чого тільки не було на столах. До благодійної акції були залучені школярі Завидівського навчального закладу. Учні підготували виготовлену власноруч домашню випічку та солодощі. Так як у нас вже більше 2 років йде повномасштабна війна на нашій території, нашої держави, тому кожен українець є патріотом. І наша думка нашого навчального закладу, що ми повинні так само допомагати нашим Збройним силам. Тобто, як ми можемо це зробити? Це ми робимо у вигляді благодійних ярмарок. Ідея та організація ярмарку належить учнівському самоврядуванню, до якого входять представники з різних класів, каже пані Наталя. Наступна благодійна акція, це вже відбулася наша акція, благодійний ярмарок, на якому було зібрано 30 300 гривень. До цього ярмарку долучилася вже і церковна громада нашого села. Так само вони внесли свій внесок, це 20 800 гривень. І разом останній наш ярмарок, це було 51 100 гривень. Головна мета ярмарку – збір коштів на закупівлю необхідного забезпечення захисникам України. Це були вироби учнів, писанки власноруч. Тобто це все разом виховує учнів патріотизм, виховує учнів байливе ставлення до нашої держави. І тим більше це буде дуже гарним таким підтримкою. І крім того, наші ще учні неодноразово надішлювали листи, подяки, малюнки. У привітній атмосфері смаколики та саморобні вироби розкупили за лічені хвилини, кажуть школярі. Ми готувалися з класом, ми робили всякі вироби, ми зробили план, як будемо це все продавати. В першу чергу для того, щоб допомогти ЗСУ, зібрати кошти і задонатити для того, щоб перемогти. В таких благодійних ярмарках обов'язково потрібно брати участь, бо, як сказати, на поле ми не можемо вийти, але ми можемо, як сказати, тут допомогти, зібрати кошти, і щоб, ну, це важливо, бо, як сказати, кожен дрон чи там якась різна техніка важлива для військових наших, щоб наближити перемогу. Цей захід вкотре показує, що у нас спільна мета і єдине бажання поділитися добром та підтримати Збройні Сили України.